Це відео з презентації тролейбусів на автономному ходу, яка відбулася 29 січня цього року. Одну з нових машин довірили молодому водієві Сергію Сороці. Минуло півроку, і саме цей тролейбус у суботу під'їжджає до Хмельницького РАЦСу. Він замість весільного кортежу. Сьогодні Сергій Сорока одружується. Мені зранку позвонили, що мають сюрприз тобі бути. Який сюрприз, я навіть не знав, а це ми приїхали, тут мій тролейбус стоїть. Такий сюрприз Сергію вирішили зробити колеги. Оплатив оренду тролейбуса друг і напарник нареченого. Дуже приємно, коли одружується молодий водій, династія водіїв. Це прекрасно. Якщо він сьогодні пропрацював приблизно 2 роки, і представте собі, що він має довіру, щоб їздити на новому безконтактному тролейбусі. Сергій працює водієм тролейбуса майже 2 роки. Така ж професія і у його батька. А от наречена – майбутній лікар. Познайомилися на весіллі спільних друзів півроку тому і з тих пір не розлучаються. Наречена мене називає найкраща, найлюбліша, найгарніша, турботлива, саме найкраща. Молодята вбралися у вишиваний одяг, але біла весільна сукня в Олени буде і пишне святкування теж. Плануємо, що карантин закінчиться і ми все-таки відгуляємо весілля у звичайному стилі. До РАЦСу молодята заходять у масках, за кілька хвилин уже сімейну пару зустрічають рідні і друзі. Батьки емоцій не стримують. Хочеться, щоб дитина була щасливою, щоб життя склалося в неї дуже гарно. Щоб вони подарували нам онуків. Це добрий, бачу, такий покірний ніби, з повагою ставиться. Сподіваємося на гарне майбутнє життя. Дуже радий, що в мене такий син і нарешті він одружується, буде мати свою сім'ю. Молодята приймають вітання і разом з гостями заходять до прикрашеного тролейбуса, а далі фотосесія на Майдані Незалежності. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін, новини міста.